Ця жінка стверджує, що її сестра з 2017 року незаконно перебуває у концтаборі на території китайського регіону Сіньцзянь. Тому вона вийшла до будівлі суду у Стамбулі та закликає покарати усіх, хто до цього причетний. Ми із сестрою громадяни Туреччини. Ми хочемо, щоб уряд її врятував, бо вона невинна. 19 уйгурів подали позов до турецького суду на китайських чиновників. Вони звинувачують їх у геноциді, тортурах, зґвалтуваннях та злочинах проти людяності. Про табори примусової праці у Сіньцзяні, де за даними незалежних розслідувань містять близько мільйона мусульман-уйгурів. Спочатку Китай заперечував, що табори є, однак пізніше Пекін підтвердив, що в Сіньцзяні є так звані центри професійної підготовки, які, мовляв, допомагають боротися з екстремізмом і де уйгурів навчають різних професій. Свідки кажуть, що за фактом це просто в'язниці. Активісти кажуть, що Міжнародний кримінальний суд уже давно має розпочати розслідування. І що стосовно Пекіна, треба запровадити військові та економічні санкції. Однак, оскільки Китай входить до складу Ради безпеки ООН, це неможливо. Рада безпеки має підтримувати мир і захищати права людини. Проте її держава-член систематично вчиняє злочини геноциду. І ми не дуже покладаємося на міжнародний механізм. Тепер уйгури хочуть досягти того, щоб у справу втрутилося турецьке правосуддя, оскільки воно визнає універсальну юрисдикцію. Тобто злочини геноциду, зґвалтувань та катувань можуть розглядатися у турецьких судах, навіть якщо їх скоїли в іншій країні. По-перше, ми вимагаємо видати ордер на арешт тих, кого ми звинувачуємо в цих злочинах. Адже вони й далі їх скоюють. Ми знаємо, що мільйони людей навіть зараз у в'язниці. Ми хочемо, щоб судовий процес розпочався негайно і злочинці постали перед судом. Позов подали стосовно 112 китайських чиновників, включаючи членів Компартії, директорів та працівників трудових таборів, а також тих, хто причетний до зґвалтування ув'язнених. У позов включені дані про 116 уйгурів, які, як і раніше, перебувають під тиском у Китаї.